попрошу вас трошки ближче йти на... Та ми запалюємо, зачекаємо. Друзі, зараз наші координатори будуть обходити весь майдан, дивитися запалені усіх ліхтарі. І тільки по моїй команді ми запускаємо їх вгору. Це по-простому піднімаємо, забираємо руки, тоді вони полетять. Але тільки по команді. У східних культурах є такий звичай, що світло в небі, небесні ліхтарики – це душі людей. І зазвичай там запускають ліхтарики на, ну, можливо, там якісь річниці смертей, щоб ті душі, які знаходяться на небесах, почувалися в комфорті і, ну, знайшли свій рай. Тому ми хочемо так само нашим хлопцям, тій сотні, яка загинула, віддати честь, шану такими ліхтариками символічно. Ну що, друзі, давайте на 3-4 будемо акуратненько, тільки я пояснюю як. Не треба їх пхати вверх, ви просто їх забираєте ручки і помалесенько будете підштовхувати вверх. Ви стати направився. Ну що, готові, так? Давайте, 3-4. А як ви відео знімаєте?